Сьогодні буде трошки відрізнятися. Сьогодні не буде лекція, сьогодні буде більше практика. Бо лекція, ну, то, що хтось розказав, це ви можете послухати в Ютубі, типу, толку з того, якщо ви навчитесь тим працювати. Тому сьогодні буде більше від вас робота, тобто будемо дивитися, що не працювало, що не спрацювало, щось поправимо, щось не поправимо, типу, ну, попробуємо взагалі. Ітого, давайте почнемо з буржників. Віталік, я тобі казав, що будеш сьогодні. Угу. Давай, share screen, показуй свій Docker Compose, показуй, що ти зробив. Чекай зараз на хвилинку. Угу. Так. З того, що я почав, ну, то те, що і було, в принципі, якби загалом по відео, та по тих, мається на увазі, як вони називаються, в тих паспортах, щоб можна було доступитися, та от я зупинився на тому, типу, що той паспорт, який ти в себе загалом вставляв, от, і я не зрозумів, чого там в тебе вийшов якийсь специфічний такий, мається на увазі, встановлений кастомний, ну, паспорт. Власне, тобто, я тому якийсь або root мав би бути, або щось типу того, да? Ну дивись, рутовий паспорт — це такий же самий, як паспорт для юзера на базу даних. Він не може бути якийсь стандартний. Тобто ти не можеш лишити рутовий паспорт root. Тобто це він і мусить бути кастомний. Тут, так, да, і суть в тому, типу, що я з того ж пам'ятаю, типу, що перше діло, його треба десь встановити. А відповідно, коли піднімається сам якби контейнер, правильно, ти ж як ти тут його можеш в даному випадку встановити? Все одно мало би бути якась там, не знаю, або дія, або щось типу того, щось має виконатись якийсь, може, скрипт, який мав би його задати. Дивись, в цьому MySQL, коли в тебе створюється контейнер, він дивиться, чи в тебе є environment variable. В даному випадку MySQL root password, ту, яку ти пробуєш задати. Якщо він в тебе є, він щитує, прописує тобі до бази даних і піднімає тобі контейнер з ним. Тому тут, в тому випадку ти мав би задати тут рутовий паспорт, мав би задати ім'я бази даних, MySQL юзера, через якого ти будеш ходити в ту базу, і MySQL паспорт для того юзера, через якого ти будеш ходити в ту ж базу. От. Тобто зараз в тебе воно, я так розумію, не стартануло через те, що немає цього, в тебе немає цих всіх змінних. Тобто, ну, в тебе... власне, що, та, тобто, що, то, що ти, ми тоді дивилися, я пам'ятаю, по цьому згідно останньому, хвилинку, що воно писало в цьому, як називається, в консолі, да? Які не засечені variable, то я пробую зараз написати. Але відповідно, знову ж таки, тобто, і той контейнер, він же ж тут розгорнеться, правильно? Тобто, по дефолту тут нічого не буде, ніяких паспортів. Тобто, ти маєш на увазі, типу, що тут ми можемо задавати якісь кастомні, такі, які він сприймається, правильно? Дивись. Потім буде юзатися. Контейнер в тебе підніметься, прийме собі ці значення, розгорне тобі базу даних, створить користувачів і засетає тобі паспорт для рутовий, який ти отут вказав. Так, отут які вказують, в тому числі суть. Так. Тобто, тому що можна, я за що його... Можна два слова, вклинюся? Кажи. Буквально два слова. Просто тут з тих директив, якщо їх всі три використовувати, то нема сенсу. Якщо ми задаємо вже рутовський пароль, чекай, то алло, empty паспорт. Ми до того дойдемо, чекай. Ну добре, все, мовчу. Ми все по черзі, типу, ми маємо резолвувати проблеми за проблемою, бо якщо будемо перестрибувати, трошки буде не так. Так, Вадим, дякую. Sorry. Ти все правильно кажеш. А тут просто яка ситуація? Це то, що тобі каже Docker Compose, він хоче одну з цих змінних, хоча б щоб почати створення бази даних. Для того, щоб ти міг нормально працювати його, бач, you need to specify one of the following. Тобто тобі потрібно одну з задати, щоб він тобі створив базу даних. І ти міг, скажімо так, якщо він тобі в контейнері розгорнув її, щоб ти міг щось починати робити з нею.
От, і відповідно, що так, щоб нагадати, зараз воно запустилося, воно раниться, типу, якби, ну, як foreground, нічого фоні, тут таке. Тобто мені зараз треба буде, наскільки я пам'ятаю, зробити, що ми тоді говорили, compose down, да, щоб зараз то все їх покласти, мається на увазі ті всі контейнери. Так, якщо вони в тебе залишились да. запущені, то тоді compose down. Мало би, да. Тобто воно мало то поділити. Зараз, і тоді зараз знову попробувати. Доки compose... Дивись, перед тим, як стартувати Compose, після того, як ти зробив down, обов'язково роби Docker Compose PS. Тобто, щоб побачити, щоб побачити, що вони дав, вони покладені. Чи не залишилися запущені контейнери. Тому що, ну, це все прикольно, але не завжди вони зупиняються і так далі. Так, бачу, що воно init процес done, потім... Ready to start up? Ready for connections. Так, тобто в тебе база даних, контейнер, візьми, відкрий інший термінал, бо ти тут стартував його в інтерактиві, тобто якщо би ти запустив демоні, він би тобі повернувся, а так, то ти його запустив в інтерактиві, ти бачиш просто вихід логів. Візьми тут Docker PS. Ось, ти бачиш, в тебе є запущені два контейнери, один з WordPress, другий з MySQL. Та як ти задав тільки одну зміну для root-пасворду, то, по суті, тобі дозволилось тільки... Ну, в тебе створилась база даних, засетився рутовий пароль для рутового користувача, але ти не можеш зараз нею оперувати, хіба що конектитись до бази через рута, що неправильно. Що в тебе створився твій користувач, яким ти будеш конектитись до бази даних через твій WordPress, тобі потрібно додати ще декілька варіаблів. Я тобі зараз їх скину, ну, сюди в цей чат. Сюди в чатик. Це MySQL Database, це щоб створилась тобі база даних, user і password. Пропиши їх до себе сюди, надай їм значення, типу, і перепідніми стек. Зараз одну хвилинку, бо я... в той чат, типу, я та, зараз... Так, тут з боку зразу. Окей. Щоб потім на відео було видно, типу, де скидається, що саме скидається. Та не зробив його хоча б WordPress. Запутаєшся потім просто в тестах, типу. Запустилось, і в тебе мало створити твою базу даних з користувачем і з таким паролем заданим для нього. А тепер заходь на веб-сторінку свого WordPress. Зараз пробуємо законектити його з базою даних. Зараз одну хвилинку я хочу. Бачите, що тут 80, та то є внутрішній порт, а то має бути з зовнішньою родом. Як? Так. Ну,
перший це йде локальна машина, а далі в тебе йде що в контейнер. Так, я просто звик, що в цьому в Tomcat 8080, знаєш, встановлюється, і то, типу, якби аналогічно це зробили. Окей. Згадав, добре. І тоді вже таким чином. Та в тебе перша вибрана англійська. А, от і є, да. От, тут я наскільки розумію, якраз ми впираємося зараз в проблему, яка була в Вадима, що він не міг законектити саме базу даних з WordPress. А зараз ми спробуємо це зробити. Заповнюю поля database name, username, password і table prefix, може не потрібно, відносно з тим, як ти прописав їх. Так, зараз. Так, хай буде, правильно. Може бути, так. А дивись, тебе воно не піде. Ну, не спіши. Бери try again. Дивись, там, де в тебе є database host, тобі потрібно, тут є два варіанти. Якщо в тебе відкритий на localhost ця база даних, тоді ти можеш прописати тут localhost з портом 3306, якщо в тебе контейнер дивиться на твій локальний комп'ютер, тобто прокидує порт 3306. А зрадки зустрічне питання, ми не мали би тут вказувати exposimo? А ти береш image MySQL і він вже це робить. А, візьми відкрий другий термінал. Візьми термінал, де ти зробиш docker-ps. Describe images ти маєш на увазі? Ні, просто docker-ps. А бачив, в тебе є порт, от навпроти MySQL, порт 3306, він його очікує. Тобто він очікує його на цьому порті, типу, в твоїй локальній машині. А візьми, пробуй коннекти з localhost, 2.3306. Там пароль заново треба ввести. А, воно збиває все, да, дійсно. Можна питання? Так, звичайно. А якщо прописати просто depends для сервісу, типу для WordPress? Можна так, це буде другий, скажімо так, це буде другий кейс, коли ми зараз будемо в Docker Compose файлі прописувати connection між контейнерами. Але зараз, я думаю, що в мене просто такого не було, я не розумію, що це відбувається. Так, в тебе такого не було, тому що ти їх з'єднав типу на рівні Docker Compose. Ну так, так, в файлі, так. Так. А це якраз кейс, по суті, то, що сталося в Вадима, і от то, що він написував в доці, якщо переглядали то, що він скидав в цей в наш чатик. Окей, пароль правильно прописав? Ну, в принципі, так, то просто скопіював для того user WordPress, user test 23. Давай submit. Не хоче. Може, мене щось. От якраз в тому то і проблема, тому що я пробував і на прямий порт, і прописувати, і вручну прописувати в YAML файлі, що переадресацію порта і кидати на інше ніяк не хотіло. Тільки по IP-шці localhost не спрацьовував. Localhost не спрацьовував. Так, це значить потрібно подивитися в іміджі, що саме тут робиться. А, ну не знаю, в мене просто може бути локально MySQL підняти. Я тут раніше бачив, може той порт зайнятим бути, я не знаю, провірити то. Спробуй перевірити. Можу скористатися netstat-ом, якщо знаєш командочку. Знаєш? Ну, я так, які мається на увазі, там ідуть.
Не стек AB, та, але B візьмеш RS, стрий B. Пробіл, ну, стоп. Мінус A, пробіл, мінус B. Якщо там з віндою вона якась, хіба може я би взяв простий. Ну, хоча не знаю, що воно дуже щось дасть. Амбін те саме, що воно не розуміє. Може інші якісь команди. Нас пробує таку команду. Мало би вивести тобі порти, які прослуховуються. У мене справа в тому, що в мене з тим інстатом якась фігня. То може в тебе не заінстальований або переінстальований? А ні, в мене воно дійсно від параметрів від цієї от залежить. Значить 33.06.0. Він слухає в тебе? Тобто виявляється, що підняти, але воно виходить типу, якби на весь. А, так, да, от і тут, в принципі, на весь. Тобто все-таки мені здається, що напевно раниться ми SQL. Добре, давай трошки по-інакшому тоді. Зупини свій Docker Compose. Зупини його і ще раз зарані команду Nestato, щоб подивитися, чи він часом це не він використовує його. А зараз. Угу. Може дійсно, та я ж кажу, зараз я ще в себе під тим гляну, що нав'язається. Використовується все одно, так? Я так думаю, що да. Ну, ти щойно переранив цю команду, правильно? Так, от, бачиш, бачите, може ще раз, може воно не встигло, типу це. Я бачу, що компост, а він використовується, значить, тобі цей порт зайнятий. А візьми тоді перенаправ на інший порт в себе. Ти маєш на увазі, чекай, отут, направити? Так, отут. Ага, десь зрозуміло, типу там, що використати. То, правда, буде тільки сам для цього. Тільки не для WordPress, а для MySQL. Він по дефолту, я знаю. Пропиши будь-який локальний порт і перенаправ його тут на 33.06. Перезапускай. Добре, тепер заходьте в інший термінал і запустити Netstat, щоб подивитися, перевірити, чи дійсно слухається саме цей порт. Ні, твій вищий, 11.44. Бачиш? Угу, так, він є. І Docker PS подивиться, чи дійсно перенаправляється. А бачимо, що він перенаправляється так на 33.06 в контейнер. Давай пробуй тепер конектитись, знову заходити на localhost 8080 і пробуй конектитись тепер, але вже до цього порта, який тобі. А от тепер ради приколу напиши замість localhost 172.22.02. Замість localhost. Замість localhost. Mm-hmm. Тобто IP-шка, так розумію. Ну там здається таку IP-шку веду. 0, так? Та, але пароль.
Я бачу. Вроді би. Та, пробує щось. Довго пробую, ну ще раз сабміт. Во-во, там ще все було нормально, воно видало те, що треба. Так. Ні, воно не видало те, що треба, воно якраз так само кинуло, що потрібно перепід'єднатися. Ні, воно написало, що нюанс вже в wp-config файлі. Тобто воно хіба під'єднатися написало, чи написало, що не бачить бази? Ще раз, може, ні? Давай, давайте ще раз сабміт. Алох, якийсь може вертає тут, ні? Ну, що тобі має вернути якраз Nginx? Ну, що, та, що воно пробує, власне, по тих реквестах іти, може йому тут щось не бачить. Ну, тут загрожає, але що воно загрожає з того конфігу? Я перепрошую, там вже 172.23, наскільки я бачу, 0.2. Двадцять три. Ну то теоретично, якщо 0.1 дали WordPress, то 0.2 дали чи. Не, точно. Все, не. Ну, з тим ішло щось, але воно. Подивися, який в тебе зараз IP-шка в твого контейнера. Ось команда, тільки в кінці старий контейнер name ORD і впишилась саме IP-шку в MySQL. Ти маєш на IP-шку? ID-шку, дивись. Це ти а так, я зрозумів, контейнер ID. В самому кінці, бач, контейнер name, ID, C і впиши ID MySQL. Не туди. 23.02, так, все вірно. Можливо, там порт треба зняти. Ну, але нам же ж треба та до нього доступитися якось, не? 114. Попробуй написати root і пароль рута, який ти задав в YAML файлі. Ну, зараз щось таке от без порта. Ні. Ну, якось само типу приділяє. Алілуя, все пішло. Ну. Значить, воно там в тій строці воно не очікує бачити порт. Тобто воно його просто вставляє повністю як в адресу. А порт воно само шукає. Воно, значить, просто перенапіляє на контейнер і віддає на той порт в контейнер, який слухається. Воно перебирає, типу, який є живий. Ну так, да, так. Да, да. Окей, давай тоді по-інакшому. Значить, може, в нас через той не працювало. Якщо ти просто заб'єш там localhost, то воно піде по всіх портах, і не факт, що до тої бази воно пробує достукатися. А, ти маєш, я зрозумів. Так, так, так. Та, та, може, та. То моя бути. Може, свою клінути, типу, щоб чисто переконати, але мені ж треба свою. Ну, окей. Типу, давай. Давай спробуємо ще разок. Зупини Docker Compose. Зараз гляну. Гляну в себе. А от в мене є якийсь MySQL, де? Не знаю, зупиняти, не зупиняти. Ладно. Mm-hmm.
проблему Docker Compose. Давай пробуй запускати браузер на 80, коли в тебе тут 80-80 порти. Пробуй submit. Просто на localhost. Не захоч, вона не знає, куди це, куди дивитися. Окей, я потім подивлюся до цього, як буду встигати. А, ще, зараз ще прийде, щоб перевірити. Я, в мене є одна ще ідея така. Яка саме? Я тоді, зараз я де що перевірю. Я тобі зараз скажу, що я мав на увазі. Ще раз порт задати, бо в мене здається, маленьке враження, що в мене деякі поля до того лишалися попередніми, просто чисто хотів переконатися. Да, тобто, що юзернейм в мене йде як WordPress user. Пасворд такий же. І все, воно таке було, так? Да? А, ну так. Не, не підключиться, це не то. Я потім гляну до цього, типу, і общу. Ось, і є ще один варіант, як сконектитись до бази даних. Це. Прописати йому, візьми, зупиняй Docker Compose. І прописуй зміни для, для WordPress. Ось такі. Це якраз той випадок, що говорив Олександр, здається, так? Олександр чи Ігор? Так, це. Олександр. Бо я просто не знав, що можна по-іншому. А, можна. Тут є багато варіантів. Якщо захотіти з чимось побавитись, посидіти до третьої ранку, то можна знайти. А, дивись, все шикарно, тільки ти це добавив не там. Це для WordPress у зміні. Просто виріжи їх звідси. Тут так же само. Environment. Так, дивись. WordPress DB User і WordPress DB Password забирає, копіюєш звідси, так, MySQL User і MySQL Password. Не мають бути відповідати. Стосовно WordPress DB Host, тут ти можеш порозовувати проблему з'єднання з, скажімо так, аплікації з базою даних через сам Docker Compose. Тут тобі потрібно написати MySQL. Enter. Дві крапки і порт 1144, що ти вказав. 1144. Дивись, що ти зараз зробив. Ти з'єднав два сервіси на рівні сервісів. Тобто, от MySQL, це ж ти прописав, це в тебе є назва так, це оця назва твого сервісу. І коли в тебе запуститься MySQL, тобі контейнер віддасть
Зараз Solid Host автоматично. Так, він дасть тобі endpoint, до якого в тебе буде стукатись твій WordPress. Ну, не буде тут сприймати як тітерал, воно просто так, воно зрозуміє, що це є. Витягне собі значення, до чого воно має йти, типу, і воно так перезовує собі цю назву хоста і запустить його. Далі запускай, зараз подивимося, що пройде. Пустила, ні. Ага, бачу, він все одно чомусь пробує випустити на 33.6. Ні, він в тебе зараз не піде, тому що він пробує, бачиш, знайти його на 33.6 чомусь. Можеш зупинити в себе цей MySQL демон, що в тебе крутиться? Зараз. Не варто. Та мені, давай, ну, я його не юзаю, в принципі, мені не може бути. Давай зробимо тоді не так, щоб ти зараз не вбивав, може в тебе там щось крутиться, може якась робота робиться, mm-hmm. Щось залежне від того. В мене є відкритий проект, в принципі, Саша. От, і я тоді зупини шарінг, я пошарю свій екран. Просто на прикладі Сашину покажу, що як. А, це ще той з Джанго? Бо я думав, на сьогодні треба ж це робити. З WordPress. Ой, я перепрошую, це Константин. Це Константина приклад зараз буде. Але він у мене вже не запускається. А у мене запустився, типу, не знаю. Було без проблем. Ну, вночі запускався. Зараз я от пробую його стартанути, і він в мене викидає database error такий самий, як от зараз. А знаєш, що зробив? Може в тебе забагато або нетворків кинялося, або в тебе щось закешувалося. Є така командочка, яка вам полегшить життя, але будьте акуратні, коли її використовуєте. Зараз я напишу в чатик. Docker System prune-a. Вона вичищає все абсолютно, все, що пов'язане з докером, тобто нетворки, волюми, контейнери, іміджі, все-все-все. Але якщо вони не є запущені. Тому будьте дуже акуратні, щоб ви собі не повбивали, якщо у вас є якісь іміджі. І ще в мене кубетний аспект був, якщо вже відкрили моє, вибачаюсь, довелось скинути MySQL, там latest версія йде 8. У мене, наприклад, 8, вона хоч і запулювалась з хаба, пробувала білдитись, але нам просто помилку викидала. Чесно, я вже просто помилку не згадаю, в чому там прикол, бо вона просила обновити сам цей. Саме скинув. Коротше, я скинув до 5.7, і воно почало білдитись. Я зрозумів. Ну, якщо зараз встигнемо, то спробуємо ще на лейтесті забілдати, подивитися, що воно викидає, і спробуємо зібрати цю помилочку. Окей, все, поняв, сорі. Все окей. Тут якраз бачимо, що воно має depends on, тобто наша аплікуха має depends on база даних. Після того, як стартує база даних, тоді буде стартувати WordPress. Тобто, ну, це прекрасно зробив Константин, типу. І тут він зав'язав якраз Connect на сервіс. Тобто, який би сервіс не отримував endpoint після його створення, типу, він собі сюди його передасть і буде до нього пробувати достукатись на порті 3306. Давайте запустимо. Ну, я зараз не дуже користуюся докером, і тому після кожної, ну, після таких операцій, типу, де створюється якісь іміджі, щось витягується і т.д. і т.п., то я повністю все чищу через цю командочку, яку вам скинув, docker system prune-a. Тому воно викачує зараз повністю всі іміджі і все-все-все.
Я зараз якраз так само в себе спробую перезапущу, але вже з восьмим, можливо, підніму. Окей, запустились. А, так, тут порт 80-80. Йдемо тоді. І все працює. Тобто воно достукалось до бази даних. Воно собі вичитало конфігурацію WordPress, типу, і ми не маємо цих всіх налаштувань і т.д. і т.п. Мені здається, чисто із-за того, що напряму порт задаємо, я так розумію. Це через те, що ти отут прописуєш йому інформацію, куди має WordPress стукати за даними. Тобто, якщо тебе цього не прописував, тоді ти маєш привітальне вікно, ти йдеш по всіх інструкціях, вписуєш і т.д. і т.п. А так, це контейнер, коли стартує, він собі перечитує ці зміни. То зрозуміло, то просто в мене так само було, але в мене не йшло, я думаю, типу, що якщо ти просто тут порт стоїть прямий, типу, та, не контейнерський, тобто 33.0.6, то може воно із-за того, типу, що сам ще контейнер міг тоді не підняти, та, і в свою чергу що той що депенсон йде. А, можливо, що, до речі, в тебе ж не було депенсон. Так. В тебе дійсності, в тебе не було оцього. Через тобто що воно ще одночасно пробувало піднімати. Воно, по суті, навіть не одночасно, в тебе перша апка стартувала, тому що вона вище в тебе йде в цьому. Ну, але я просто поставити. В процесі потім кілька разів спробував. Я думав, що воно за той час все одно би база даних піднялася. Так, але на момент підняття WordPress в тебе не було оцього коннекшена. Розумієш? Тобто в тебе не, воно не розпізнало, куди воно має під'єднатися. Пропиши зараз в Docker Compose depends on. І зараз запустиш його ще раз. Дай я зупиню. Так виглядає чистка його. Тобто він просто проходиться по всьому докері, вичищає. Це вже вичисло 2200 ГБ. А, так, давай, Віталік, тоді шар екран. Зараз будеш прописувати депенсон. І ще раз пробуємо запустити твій Docker Compose, щоб він стартанув так, як має бути. Ти прописав його, так? Якщо ти щось говориш, то розмітися, бо тебе не чути. Ти розумієш, ти що хочеш показати, так? Так, я маю це на увазі, типу, що shutdown complete виходить, що в мене MySQL і не стартує, напевно, тому із-за того в мене ті от проблеми. О, бач, а оце якраз то, про що говорив Константин. Тебе відкрий свій Docker Compose файл. А дивись, в тебе використовується так MySQL image без ніякого тегу. Тобто, якщо немає тегу, він собі бере latest, і то це восьма версія, це якраз то, що щойно Константин говорив. Тобто, що він з ним. Може, то й воно. Вибачаю, що ти. Ні, все шикарно, закрив сешн. Нагадати, якщо можете, яку версію використовувати. 5.7. Тільки стоп, Віталік. Ти не там пишеш. Тут видали. 5.7. Я не там пишу, так. Да. Тут нижче, там, де images. Я бачу, знаю. версія. 5.7. Або ж без нуля. Воно розпізнає, так.
І стоп, ти щось дописав там лишнє. Докер композі. Так. А ти зупиняй його і стартуй заново. Вроді би окей, але далі не йде, значить, напевно, що не можна. Так. Що ж таке? Далі йде. Це все так малко було, ну... Знаєте, кумедно, я перебіл, де знову з 5 і 7, і в мене воно тепер не запускається, хоча ідентичний файл, який я вам скидав. Якось рандомно. Я... Воно в мене чисто випадково, походу, десь в 3 ночі, чи скільки вийшло, забілдилось, і я його скинув. А, може... До Олександра воно запускається. Може бути, що знаєте що? Що стягується або не повний імідж, тобто це може бути ще через... інтернет-з'єднання. Тобто, коли завантажується імідж, може щось пропуститися. Ну, можливі варіанти, типу. Тому може в тебе якраз зараз не стартувати, бо в мене, в принципі, працює, так як бачили. Зараз пробую ще раз. Ну, в мене на MySQL latest запрацювало взагалі абсолютно без проблем. Тобто в мене там от в кінці того файлика, що я в чат скидав, правильний код, такий от схожий на Сашу. Просто кастомізований. Там все працює, взагалі на 5-7 навіть не звертався. Зараз пробую через прун і побілджу на 8. Тут може бути трошки нюанс в тому, що Віталіка 3306 порт використовується, типу, і саме через це воно може давати також помилки. Типу, через то в нього можуть бути зараз нюанси якісь. А може воно некоректно прокидується, типу, прокидуються порти, стрімляться, робиться мапінг портів, типу, саме через це може бути такий нюанс. Ну ок, тоді я потім може якось дяну поїсти. Так, я потім до тебе під'їду. Або іншому, так, іншому environment і все. Добре. Так, зупиняй тоді шарінг. Так, і того ми проговорили майже годину. Розібрали, по суті, тільки один кейс. Давайте тоді по питанню. В кого які були нюанси, коли він робив? Чи вирішились, чи не вирішились. Якщо не вирішились, то будемо пробувати якось їх вирішувати, типу, щоб ви могли далі не були застакані з цим і могли далі проходити робити. У мене були проблеми з інсталяцією докера. Я мучився в ці вихідні. Mm-hmm. Сьогодні зранку він запустився. Все окей. Власне. І відповідно сьогодні я вже буду стартувати. Я працював на Docker QuickStart терміналі, але там обрізані функції, відповідно, не все повністю працює. Угу, зрозумів. Окей. Так, зараз Docker стартанув, все окей. Буду пробувати скидати. Добре, без проблем. Дуже добре, що він запрацював. Я якраз тільки, по суті, цього ранку мав час, то відписав тобі, але... Там просто питання віртуалізації. Тобто на робочому комп'ютері в мене віртуалізація включена, воно не працює. Я піднімав віртуальний сервер, також не працює. От на домашньому запрацював. А віртуальний сервер ти піднімав на чому? На Hyper-V? Ні, на VMware. На Вухані, так? Ну, VMware. На хіпервізорі віртуальну машину. Ну, я маю на увазі. Там треба службу Hyper-V включити в Вінді, бо в мене теж не, ну, він не запускався через це.
Ну, а попередньо включити в BIOS просто віртуалізацію, не. Служба включена, все окей. А, вже все, 10 разів ми з Ігорем по той сон перепробували всі варіанти. Так, ми вже таких гуль набили і відповідно воно далі не працювало. Ну, добре, що запрацювало, будете тепер хлопці допомагати іншим розвивати такі проблеми. Окей, по Ігорю ясно, далі давайте, в кого ще якісь були нюанси, є нюанси. Ну, у мене в попередньому домашньому там нюанси з Django були, типу, але ну, я вже їх вирішив, воно все працює повністю. Mm-hmm. А це я ще не скинув. Я на GitHub закинув новий репозиторій, і я ж забув просто скинути. Ну, я, чесно кажучи, дивився на твій GitHub репозиторій, я, в принципі, сьогодні його склонував зранку. Тобто, ну, в принципі, ну, з моєї сторони виглядає, що все окей. Я, правда, ще не все відтестував, типу, але, ну, будемо трошки... Там ще можливо, коли запускати його на... іншій локальній машині треба буде зробити папки, бо я не знаю, чи Collect Static в Django, типу, воно робить папки для статичних файлів. Угу. Можливо, там створювати. Окей. А так, ну, в мене працює. Шикарно, так. Оце якраз прикол в мене працює, типу, будемо вчитися ще резолвувати наступним домашнім завданням. Наступне домашнє завдання у вас буде дуже прикольне. Ну, давайте ще, може, в когось є якісь питання, нюанси, і тоді я розкажу більш детально про нього. У мене була така штучка, я кидала в приватні повідомлення з назвою Volume, що два майже ідентичні файли, і в одному пише, що якась проблема з назвою Volume, хоча ну, назви не сильно відрізняються, а в іншому такої проблеми немає. Я не зрозуміла, в чому там взагалі проблема, як це працює. В чому взагалі проблема? Дивись, яка штука. Зараз, секунду. Я просто дивився до твого Docker Compose, побачив його, але зараз щось не... Ну, я, скажімо так, потім візьму там 5-10 хвилин, типу, зробимо коло і тобі покажу, в чому прикол сам більший. Ну, там в дійсності мінорна проблема, типу, але... Ну, її, скажімо так, деколи знайти буває важко, то просто незамітно. Окей. Ще питання? Ще якісь нюанси, зауваження? Немає. Добре. Наступне ваше домашнє завдання буде дуже прикольним. Мені потрібно від вас, щоб ви написали Docker Compose файлик, який буде розгортати на перший як endpoint для користувачів, який буде приймати connection Nginx, який в свою чергу буде форвардити на два WordPress сервери, який буде приймати ці connection, буде форвардити round-robin. Round-robin, тобто раз туди, раз туди, тобто рандомно. По черзі на кожен серверів. Ну, типу, це не буде по черзі просто. Здебільшого воно буде по навантаженню робити. Ось. Це самий простий форвардінг, типу, там нічого такого немає складного. Типу, просто запам'ятайте раунд робіном, щоб воно перекидало на два інших сервери. На цих два WordPress сервери. WordPress сервери мають мати прямий коннект до бази даних. Так же само в контейнері піднімаєте це все. Ось. І ще нюанс по мережах. У вас має бути дві мережі. Перша мережа має бути паблік, в якій має бути Nginx і два WordPress сервери. Друга у вас має бути private, в якій має бути ваші два WordPress сервери і база даних. Тобто, щоб Nginx, як перший, скажімо так, бастіон зі світу, щоб він не мав доступу до бази даних напряму, тільки через аплікацію. Ось я намалюю цю схемку, як воно має виглядати, типу, як воно буде виглядати, і я скину в загальний чат, щоб ви просто розуміли, по чому саме, як це описувати. Ось, і отакий має бути Docker Compose файлик. Зрозуміло? Чи може треба щось більш детально пояснити? Ну,
Ну, приблизно зрозуміло. Я намалюю вам схемку, тобто ви трошки не встигли її намалювати, типу зробити. То я намалюю схемку, і по ній вам буде вже більш чітко і ясно зрозуміло. Якщо би щось було незрозуміло, пишіть в приват, пишіть в чат, типу, як вам зручніше, немає значення. Тобто, якщо потрібно буде там якийсь кол на 10-15 хвилин, типу, то протягом дня можемо зробити, щоб пояснити, розказати, показати, щоб ви на цьому не стопорилися. Якщо у вас щось не виходить, там години-дві помахалися, помучились, не вийшло, не запустилось, пишіть. Буде швидше, типу, там 15 хвилин розібратися, подивитися, що саме не так, ніж ви будете мучитись півночі, типу, і будете злитися, нервуватися, т.д. і т.п. Гаразд? Окей. Окей, тоді будемо розходитись. На сьогодні тоді все. Дякуємо. Дякую, гарно.